Три місяці Катерина Дементій шукала собаку коханого, який загинув на фронті. Жінка розповідає, її чоловік Артем добровільно вступив до лав ЗСУ з початку повномасштабної війни. Виконував обов'язки зв'язківця у 72-й бригаді імені Чорних Запорожців. Він казав, що він не зможе дивитися в очі своїм дітям, якщо буде сидіти вдома. А якщо діти в нього запитають, тато, а де ти був у той час, він казав, що я не зможу знайти слова, щоб перед ними виправдатися. Пса Артем знайшов на Донецькому напрямку, де ніс службу. Хвостатого назвав Клик. Він ним опікувався, годував його, купав, піклувався про нього та знімав нам з донечками відео. Хто тут? Що ти на мене смотриш? Ти яблука не їш такого. А ну скажи, як ребрышки? Вкусні? Косточку жует? Ему очень нравится. Ну смотри, зажратая собака. Клик, как тебе ребрышки? Клик, со мной будешь спать сегодня? Добре. Він такий кумедний, що ми в нього закохалися ще по відео. І дівчата дуже просили привезти його додому. Але чоловік не встиг. На фронті Артем отримав численні поранення під час ворожого артобстрілу, каже дружина. 9 травня військовий помер у лікарні. Ми вже знайшли його в лікарні. Ну, але це вже, на жаль, ну, ми ще побачили його живого, але вже на наступний день, на жаль, він помер. В нього була дуже велика крововтрата. Наскільки відомо, навіть десь близько 16 літрів крові йому за весь цей час перелили, але цього було недостатньо, бо він був весь на апаратах, він сам не дихав, кров не ганяв і врешті-решт просто організм його здався і не впорався. Після втрати чоловіка Катерина вирішила відшукати собаку коханого. Почала шукати в інтернеті, просто забивати в гуглі «евакуація тварин» і дивитися, які організації цим займалися. І врешті-решт натрапила на волонтера, яка вивозила тварин в Кропивницький. У них була сторінка у Фейсбуці і побачила його фотографію. Жінка одразу звернулася до волонтерів, але виявилося, що собаку вже забрала інша родина. Вони погодились нам його віддати, то був новий квест його забрати. Вона знову їхала вивозити тварин з Донеччини, взяла його з собою, він проїхав через своє рідне село, і ми з ним врешті-решт зустрілися біля Дніпра. Відтепер подолав сотні кілометрів. Собака поруч із двома доньками Артема, як того і хотів чоловік. Собака – це як згадка про його чуйність чоловіка нашого, про його любов, доброту, відвагу. Він був з нашим татом останній рік, він провів з ним більше часу, ніж ми, бо ми бачили його лише один раз у відпустці, а він був завжди поряд. Своєю господаркою Клик обрав старшу доньку подружжя, 7-річну Віку. Тепер діти та пес нерозлучні, каже Катерина. Любить бігати, гратися з кошенятком нашим. І найбільше всього він любить зі мною гратися. Окрім Клика, Катерина з доньками прихистила і кошеня Марсіка, якого також взяли у волонтерів. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.